Сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, Свята Православна Церква відзначає, можна сказати, свій день народження. У 50-й день після Пасхи апостоли зібрались у домі, де завжди збирались, кожного дня збирались на молитву. Їх привів Дух Святий, і сам Господь їх скликав, щоб вони з'єднались в цій молитві. Можливо, людей не було більше, аніж сьогодні в храмах. Були ті, хто справді мав тверду віру у Христа. Були ті, хто сподівався, що до них прийде утішитель, якого обіцяв їм сам Спаситель Ісус Христос, возносячись на небеса. Бо на 40-й день після Пасхи, возносячись, Господь сказав: «Не сумуйте, я повинен піти, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. А так я іду для того, щоб від Отця прийшов утішитель». І апостоли сподівались. Вони сподівались, що Дух Святий зійде на них, і Дух Святий зійшов справді на них. Бо коли вони вийшли проповідувати, вони розмовляли різними мовами. Вони отримали із небес вогняні язики, як ми бачимо часом на іконах, над головами апостолів вогняні язики. Тобто Дух Святий зійшов на них. І вони проповідували, а люди дивувались. Бо в цей день, 50-й день після Пасхи, зібралось багато людей різних країн для того, щоб святкувати вихід народу ізраїльського з єгипетської неволі. Для того, щоб святкувати П'ятдесятницю іудейську. Але святкуючи іудейську П'ятдесятницю, люди почули проповідь на своїй мові. Люди почули слова, які були не фарисейськими. Люди почули слова, які були співзвучні із життям духовним. Вони почули слова живі. І прийнявши ці живі слова, вони навернулись до істини. Не до обрядовості, не до сліпих виконань законів, а до справжнього духовного життя. Бо Христос не заснував церкву, яка повинна була бути формальною. Він не давав ніяких обрядів, це вже прийшло пізніше. Він сказав, що кожна людина повинна бути свідомою. Кожна людина повинна відкривати своє серце. І навіть коли ми всі збираємось в церкві, кожен із нас є індивідуальністю. Тобто ми не є одним єдиним цілим, хоч і стараємось бути єдиним цілим, і єдиними устами, і єдиним серцем славити Бога. І навіть тоді, коли ми великою кількістю збираємось в храмах, ми знову ж таки єднаємось всі і єднає нас Христос, але ми залишаємось самі собою. І ми не є просто індивідуальними для себе. Ми не залишаємось тільки для себе, бо ми всі, знову ж таки, будучи особистістю, з'єднуємось із церквою і стаємо єдиним цілим із церквою. Отже, Христос, Господь послав Духа Свого Святого на своїх учеників і апостолів. А вони, прийнявши Духа Святого, пішли проповідувати і проповідували Євангеліє на спасіння. Апостол Андрій Первозваний проповідував на Київських горах. І вже з тих часів на нашій землі зародилось християнство. І до сьогодні ми маємо велику потужну церкву, Українську церкву, засновану Андрієм Первозванним. Апостоли проповідували на різних мовах. І куди б вони не йшли, до якого б народу вони не приходили, вони проповідували тією мовою, якою розмовляв цей народ. Була така в історії християнської церкви троязичеська єресь.
коли говорили, що Богу молитись можна тільки трьома мовами – єврейською, грецькою і латинською. Такими мовами, як був напис на хресті Спасителя – на трьох мовах. Але ця єресь була осуджена. І коли зараз нам говорять, що не можна українською мовою молитись, чи Господь не чує української мови, ці люди лукавлять, і навіть називаючи себе християнами, не є такими по своїй суті, бо согрішають проти Духа Святого. А знаємо, і сам Господь казав, що всяка хула проститься, а хула на Духа Святого не проститься. Тому ми сьогоднішній день і святкуємо народження Церкви Христової. Ми маємо церкву. І врата пекельні цю церкву не подолають, бо вона заснована на міцному камені, а цей камінь є Ісус Христос. Зі святом, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день ще раз і ще раз оцією зеленю, якою ми прикрашаємо храми, ми проповідуємо, що як все в цьому житті, вся природа оживає, так і Христос є живим. І ми є живі, бо у нас є душа жива. І ми, як апостоли, є проповідниками Царства Небесного. Хай Господь охороняє нас, а Дух Святий наповнює кожного із нас, а ми, в свою чергу, не забуваємо читати слова молитви. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповнюєш, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни. І спаси, благий, душі наші. Амінь. І життя подохнелю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякого гріха. І спаси, милосердний, душі наші.